футбольний клуб «Люботин» міста Люботин оголошується відкритим. Костянтин Труханов, асистенти Володимир Думенко та Ярослав Поважний. Отже, гра розпочалася, ми будемо насолоджуватись її приємними моментами. Головний тренер Роман Павлов та воротар Олексій Сагайдаченко за результатами турніру визнаються кращими у своїх номінаціях. А заступник... Футбольний клуб «Універ Динамо» забив гола у ворота футбольного клубу «Люботин». На 18-й хвилині зустрічі гол у ворота футбольного клубу «Люботин» забив Вербицький Денис під номером 6. Динамо! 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 На поле виходить Сергій Портник, президент футбольного клубу «Динамо» під номером 77.
Динамо! Отлично!